Близько 40 українських архітекторів і європейських фахівців приїдуть до Дніпра. Обговорюватимуть, як змінити зовнішній вигляд нашого міста. Із 5 по 10 листопада уперше відбудеться архітектурний фестиваль міста України. Протягом тижня команди готуватимуть свої пропозиції. У програмі запланували воркшоп, а ще лекції, виставки, інсталяції, круглі столи та екскурсії. У нас были построены бульвары, по которым хорошо ходили колонны демонстрантов. Но на самом деле никого не интересовало состояние города для конкретного индивидуума. Сейчас мы уже вплотную сталкиваемся с тем, что в городе оказывается некомфортно находиться горожанам, некомфортно находиться гостям города, в городе становится неинтересно в общественных пространствах. Будет запропоновано архитекторам 6 локаций, и эти 6 локаций будут певным чином, скажем так, дизайнироваться, певным чином проектироваться, и будет надано по результату этого воршопу певні пропозиції, а як ці публічні просторі можуть бути організовані.